Ключовим пріоритетом є надання адміністративних послуг тієї якості, щоб вони перевищували очікування кожного українця, щоб українець, який отримує адміністративну послугу, навіть не зміг зрозуміти, що це була послуга від держави. Він думав, що це послуга, яка надається в найкращому 5-зірковому готелі світу. Знаєте, я не максималіст. Я вважаю, що маленькими кроками можемо досягнути великих успіхів, а не робити великий стрибок і думати, чи долетимо ми протягом цього стрибка до нашої мети, чи ні. Тому я вважаю, що кожна громада мусить саме сьогодні вже почати створювати свій центр надання адміністративних послуг. Жодний створений вже центр не був ніколи такої якості, який він є зараз. Тому кожного дня, кожного тижня маленький ЦНАП буде ставати все більшим, послуги будуть ставати все більш якісними, зручними, людяними і доступними. Тому плану Б немає, є план А, і його можна реалізувати. Це абсолютно реалістичний план. Тому я вважаю, що кожна громада досягне своєї мети, досягне свого успіху, якщо вона почне рухатися прямо сьогодні. Я користувалася реєстрацією місця проживання, як і будь-який українець. Це найпопулярніша послуга в Україні. Я впевнена, що багато хто знав її, отримував не один раз, а декілька. І як і кожен українець, я хотіла би, щоб вона надавалася швидше, в один прихід, або в електронному вигляді онлайн. Як людина, яка є експертом в сфері надання адміністративних послуг і вже займається цією послугою багато років, я хотіла би, щоб вона надавалася так, як вона надається в західних країнах Європи, декларативно, без будь-яких додаткових документів, без дозволів, шляхом подачі заяви або декларації, що я проживаю сьогодні саме тут, і цього було б достатньо, онлайн чи офлайн, як мені буде зручно, незалежно від цього. Я бажаю, щоб кожного дня ви отримували величезне задоволення від того, що ви робите, отримували кайф від тих горячих очей, вдячності, які ви бачите після того, як люди виходять від вас після отриманої послуги. Щоб кожного дня, коли ви приходили на роботу, ви думали лише про те, як зробити надання тієї чи іншої послуги ще кращої, ніж так, як ви її надавали ще вчора. І я бажаю, щоб вас цінували ті мешканці тієї громади, в якій ви надаєте адміністративні послуги.